Міщенко на прийомі, Стеблецький допасовує на Уривкіна, Данило, скидка, дуже дається, допасовує на Шевцова, Руслан не ризикує, піднімається м'яч Вінничану захисті, Стеблецький вирішив з другого про потужно, Пампушко вибити прийом, Стеблецький допасовує на Лук'янця, Лук'янець, немов, ні, і тут Сохін вирішив зіграти проти Уривкіна, ще одна справа буде в Вінниці, Міщенко відіє. Подача від нього, Гармаш відміни доведення, Прокопець допасовує на дропу, Олексій. Емоції отримували і ми, і гравці під час цього протистояння. М'якше блоком, ну і ще один шанс на атаку буде у Решетилівців. Гуршал по матчі. І після другої партії, на мою думку, все ж таки пасуючи Решетилівки, Стеблецький допасовує на Міщенко. Міщенко така ж вільної Полтавської області. Потужно, і це блоком. Ну, яка ж буде відповідь від Решетилівки? Відповідь буде від Гуршала і... Подача від Гармаш на прийомі, Прокопець допасовує на Гуршала, і введення м'яча у гру достатньо непогано. Доведення, Міщенко на завершення, і піднімається м'яч у захисті вінничани. Відповідь від Уривкіна, і все. Партія завідка від Прокопця. Пропиш, не Прокопця, а Лук'янця. А Прокопець дограє в МХП, і знову ж таки, є пом'якшення блоку, є догравання, Уривкін, і дрофу, ну і є пом'якшення блоком. Тепер вже Гуршал буде відповідати, і... Корочує і ейс. В передньому розіграші. Потужно. Гармаш вибити прийом. Надії покладає саме на цього атакувального гравця. Суючий. Вінниці на подачі. Достатньо непогано. Бовсуновський допасовує на Гуршала. Гуршал. Кут майданчику. Доведення. Є від Вінниці. Осипенко на завершенні. На Міщенка здавалося б, але не зреагував на цю передачу Сергій. Знову ж таки в Лук'янця. Стеблецький допасовує на Ратушняка. І ви подивіться, який підйом у захисті на Уривкіна. Дістаючи цей м'яч у захисті вінницький колектив. Ще одна подача від Олексія Дрофи. Міщенко. Стеблецький допасовує на Ратушняка. І Андрій Шала, Денис. І зустрічає його подвійний блок. Бовсуновський на Шевцова. Руслан. Гуршала. Денис. Зустрічає його подвійний блок. Знову ж таки Микола на Гуршала. Міщенка. Контролює цю ситуацію Шевцов, Бовсуновський допасовує на Гуршала, Денис на одному блоці. Нього Шевцов на доведенні, Бовсуновський допасовує на Лойтаренка, Лойтаренко за 13 очок у доробку Гуршала. Шко. Щодо прийому, тут він трішки краще. Ось збірної Полтавської подвійний блок Решетилівки, складно вінничанам пробиватися через нього. Пампушко грає у захисті, Стеблецький допасовує на Уривкіна, Данило його зустрічає. Міщенко, Стеблецький тут зіграв на блоці, і є підйом у захисті від Уривкіна. Стеблецький допасовує на Міщенка, потужно пробуває Сергій, і в захисті від нього Мосоновський допасовує на Шевцова, Руслан, блок, і це оч... Лук'янець, Стеблецький допасовує на Міщенка, скидка в нього Бомарука, яка ж класна передача, і зберігається м'яч Решетилівці, атака від Рохи, Олексій. Міщенко на доведенні, Стеблецький допасовує на Сергія, і потужно прибуває Сергія, але зберігається м'яч Решетилів. Прийом від Вінниці, Стеблецький допасовує пайп, і Сергій Міщенко. Вибити прийом, Лук'янець, доводиться м'яч, Стеблецький допасовує на Уривкіна, і вкорочує. Шевцов на цей раз готовий до цього вкорочування, але не ризикує. Пампушко на прийомі, Стеблецький допасовує на Ратушник, його доводить у захисті. Ще одна спроба від Гуршала, і... Троху. Бовсуновський допасовує на Лойтаренка. Дмитро кує, пробиває. Пампушко дістає цей м'яч після атаки Руслана. Ну і Міщенко. Добрий Гармаш. Дрофа на завершенні. Ну і Пампушко на доведенні. Стеблецький однією рукою. Ну... Гармаш на доведенні. Бовсуновський допасовує на Гуршала. Пробиває Денис. О, Міщенко на доведенні. Стеблецький допасовує на Сергія. Було загальний прийом позитивний відсотків. Атака 31%, що не є даним дієм. Здобувають невеличку перевагу. Уривкін. Міщенко на доведенні. Стеблецький допасовує на Сергія. Ну і можна сказати, подає в Лук'янця. Стеблецький допасовує на Уривкіна. Данило здобуває на Міщенка. Скидка обома руками. Гармаш грається м'яч у захисті. Гуршал буде завершення від нього. І в дрофу. І є пом'якшення блоку. Яка ж буде відповідь від Вінниці? Буде пайп, який трохи спрямовує м'яч у сторону майданчика суперника. Ще один підйом у захисті. Тепер же буде відповідь від дрофи між собою. Ну і що ж, Бовсуновський допасовує на Гуршала. Гуршал, і як ми бачимо, Денис здобуває. Подає в Лук'янця. Стеблецький допасовує на Осипенка, ну і
подає Міщенко на доведенні. Стеблецький допасовує на Сергія. Пайп і шанс на брековий м'яч для Вінниці. Лукінець пробиває і Дрофа. Подача. Лукінець на доведенні. Знову ж таки, він буде і на завершення. Ну і 16-ка. Вінниці на подачі. І Міщенко. Гармаш зберігає м'яч у грі. Яке ж буде продовження даного розіграшу. Стеблецький пробиває. Подає в Дрофу. Босуновський допасовує на Гучела. Денис. Татарко дістає м'яч у захисті, але Верхнякус. Гармаш контролює цю ситуацію. Микола допасовує на Гуршала. Потужного про на Осипенка. Пом'якшення. Знову ж таки Пилип грає у захисті. Завершення від Дрофи. Блок. Ого, потужно. Шевцов залишає м'яч у грі. Допасування на Дрофу. Скидка. І дуже технічно. Міщенко. Стеблецький допасовує на Уривкіна. Данило пробуває. Гармаш під.